Йоксель-моксель. Сьогодні день відповідей на запитання. Айфон чи Олімпус? Так, що не так з айфонами. Кому потрібні застарілі камери і фотоапарати, і чому саме на них та на їхніх власників взяли і спрямували сервіси штучного інтелекту. А наприкінці буде срач. Можливо, лаятимусь. А почнемо з пісні. Олімпус вже давно не робить фотоапарати. Ви про що говорите? Тільки старі камери є, але це теж пережиток. Там нема про що говорити. Вони застарілі. Я поклав на музику один з коментарів до випуску про фотоапарати Олімпус. То кому сьогодні потрібен цей старий, як дехто вважають, хлам? І чому старі дзеркальні камери понині купують з рук? Річ тім, дорогий друже, що сегмент любителів більший, ніж сегмент тих, хто позиціонують себе професіоналами. Любителям не обов'язково потрібна дорога сучасна техніка, щоб виправляти їхні помилки, а відсутність сервісу компенсується дешевизною, надійністю системи камер і прямими руцями фотографа. Тому Олімпус досі популярні, як і багато інших дзеркальних камер. За стилем листа, припускаю, ви людина молода, і у вас, можливо, ні з чим порівняти. Те, що українським фотографам з 2014 року не видруковують глянцевої кольорової преси, це великий ганж і крок назад в культурі, навчанні, вихованні. Тож дуже добре, що в мене збереглися журнали і ще частково їх закуповую. Старі, тож радий пояснити. Подивимось разом. 2009 рік. Український журнал Digital Photo Camera. Olympus E30. «12-мегапіксельна дзеркальна камера, тушка за $1300. Стабілізація зображення, система стабілізації вбудована безпосередньо в камеру, її результати роботи кращі, ніж робота стабілізованих об'єктивів. Сенсор точно визначає напрямок руху камери і зйомка відбувається з урахуванням коефіцієнта компенсації сува. Теж 2009 рік, вже Олімпус Е450. Симпатичний, невеличкий фотоапарат, тушка набагато дешевша, $570 США. Але мова про інше. Ось журнал «Фотографер» за 2010 рік. І ми з вами бачимо симпатичну на обкладинці макрофотографію. А ось макрофотографія вже на розворот. В макрофотографії надзвичайно важлива деталізація. Як ви бачите, в глянцевій пресі на цілий розворот абсолютно достатньо і деталізації, і кольорів з камер 2010-го. Те, про що сьогодні кажуть. Фу, гидота. Старезні. Подивіться, будь ласка. Гидота? Старезні? Не вистачає деталізації. Пікселів мало, чи чого там не вистачає. Начебто вистачає всього. Добрий знімок Олексія Сорокіна, б'юті, професійна категорія, підкатегорія портрет, перше місце. Серія знімків для журналу Фулюган з професійними моделями. Хіба якості не вистачає? Добре. Журнал National Geographic за 2012 рік.
Це вже не розворот. Це вже набагато більше, це вже ціле полотнище. Звичайно, склеєне з окремих знімків, але якості, деталізації, кольорів цілком, як ми з вами переконуємось, вистачало фотоапаратам 2010 року і туди далі глибше. Напевне, більшість з ваших друзів та знайомих сьогодні не роздруковують портрети і фотографії. У нас ця культура була українська, історично. Ось. Прошу. Мандрували українськими селами, містечками фотографи і, як камівояжери, і робили прекрасні фотографії з ретушем. До речі, про це можна довго говорити, це окрема сторінка нашої культури. Але в Сполучених Штатах, Європі ця культура портретної фотографії, яку роздруковують, є понині і оплачується місцями добре. А у нас цифровізація, яка підмінила фотографії фоточками, отакусінькими, для смартфону. І от мірилом якості історично виступала і у великому світі виступає понині глянцева преса. Надрукувати великий знімок у глянці на обкладинку чи розворот, чи на сторінці – це в багатьох відношеннях знак якості для фото, бо глянець проявить всі недоліки у фотографії. І ще до 2010-го фотоапарати вже упевнено давали якість достатню для друку в кольоровій пресі. І от дзеркальні фотоапарати торгової марки Olympus, які вже давно не випускаються, теж забезпечують достатній і навіть гарний для видруку в глянці рівень. Варто просто навчитися працювати ними без помилок. Це не залежить від марки і року випуску фотокамери. Це залежить від нас. Що ж, наступна сторінка. Вітаю! Штучний інтелект спрямували не тільки на фото, а й на відеокамери. І жорстка реклама пропонує нам. Те, про що казав ще 3 роки тому, бо дядя Сірожа по професії аналітик. Ви зможете взяти застарілу камеру з маленьким сенсором, зі слабенькою оптикою, яка шумить при підвищенні ISO, і отримаєте з неї сирий матеріал такої собі якості. Потім переженете його через штучний інтелект і отримаєте на виході гарний продукт відео без артефактів, деталізоване, найвищої якості. Кажу, що буде далі у майбутньому. Будуть елементарні, не камери, а відеофіксатори, які геть не дотягують до нинішніх. Зате в них буде доступ до штучного інтелекту, котрий проявлятиме відео з них. І от новина. Наш з вами колега Джеймс Морріс узяв камеру Lumix GH2 2006 року випуску, пофільмував нею на критично високих для цієї камери ISO. Звичайно, що отримав артефакти в тінях, бо вирушив фільмувати в ніч. Потім прогнав це відео крізь штучний інтелект, який пропонується як цілком комерційний продукт, сервіс для нашого брата. І каже цей Джеймс Морріс: народ, а навіщо вам нові дорогі камери? Беріть ось таку, як я вам показав, стару, дешеву, витривалу, а штучний інтелект за скромну помісячну плату зробить ваші відео ідеальними. Ви отримаєте низьку собівартість якісного продукту, дешевий легкий вхід у ринок комерційної фотографії, а якого беника вам ще треба? Ви розумієте, до чого йдеться? Про смартфони,
Пише ND121110. Навіщо використовувати застарілий пристрій, нехай і компактний, але окремий, цебто відеокамеру чи цілий фотоапарат, якщо в сучасному смартфоні все є. І стабілізація, і кілька лінз, що дозволяє кадрувати і зумувати. Смартфон завжди з тобою, і відео можна одразу викласти у мережу і одразу в телефоні змонтувати. Пише Олексій Овчаров. Добре порівняти відео з iPhone 15 Pro, наприклад, з Олімпусом. Можливо, саме для відео iPhone буде більш виграшним по якості і зручності за Olympus в більшості параметрів. Відповідаю. Друзі, якщо взяти умовні iPhone і камеру системи Micro 4 третіх, приблизно однакових років випуску, бітності і бітрейту, рівнозначно динамічного діапазону із оптикою однакового еквівалента кута огляду, то однозначно виграє камера, фотоапарат за рахунок більшого сенсора. Другий чинник не такий явний, але важливий при монтажі – наявність професійних кодеків відео. Впевнений, що дехто з колег кивають мені з розумінням по той бік екрану. Якщо ви хочете, щоб ваш комп'ютер при монтажі не гальмував і не зупинявся, то краще фільмувати в All Intra, ніж в Long GoP. Розшифровую. Краще, коли робота з упаковки файлів відеоряду проводиться камерою. В камері, а не на пості. Ноутбуком, який почне от того лагати. Угу. Чинник третій. Наявність матричної, а не цифрової стабілізації. Пояснювати, мабуть, не треба. Чинник четвертий – Rolling Shutter. Це треба тупо тестувати кожну камеру окремо з конкретною моделлю айфона і порівнювати. А наприкінці закінчу срачем. Ваше право сказати суб'єктивно, що я не маю рації, взагалі людина не найвищого культурного рівня. Глядач Харн Кеннел коментує один з попередніх випусків, де я, щиро признаюся, критикував творчість Малевича і порівнював його картину «Чорний квадрат» з «Голим королем». Фотоекрен. До квадрату взагалі-то від автора йшло ще 40 сторінок кураторського тексту. Це світова революція, «Чорний квадрат» у мистецтві, вона перемогла і живе. Отак мені пишуть. Що ж, друже, я не вважаю «Чорний квадрат» мистецькою революцією. Але з огляду на сучасну вартість цього, з дозволу сказати, витвору $140 мільйонів, то це революція у торгівлі. Бачите, коли продають товар, то до нього обов'язково пишуть інструкцію. До паралелепіпеда мікрохвильовки – інструкцію. До піраміди кухонної витяжки – інструкцію. А коли дуже-предуже хочуть продати, то і на 40 сторінок до картини Малевича. Відкрию вам таємницю. Малевич належав до руху художників-імажиністів. Імажиністи – це від слів «і ми мажемо». Угу. Предмет мистецтва настільки несамодостатній, що для його розуміння треба писати 40 сторінок, цілий кондуїт пояснень, тлумачень. Це справді прецедент і свого роду інструкція. З продажу. Уявіть, 40 сторінок інструкції до мазні, які мають переконати, що вона вам потрібна за всі гроші світу. Ой, блін. Гаразд. Доказ від протилежного. От ви, фотограф, особисто ви, хочете собі автентичний чорний квадрат. Дивіться, беремо фотоапарат. Можна старий і дешевий.
Ставимо в мануальний режим. О, літера М. Вимикаємо автофокус. Вимкнули. Накриваємо кришечкою об'єктив. Робимо знімок. Ну, це довгий такий знімок, тому що це буде дуже довга витримка, бо йому абсолютно темно. І вуаля! У вас є чорний квадрат на зображенні. Якщо нема битих пікселів, звичайно, роздрукуйте, повісьте на стіну, радійте і пильнуйте за реакцією ваших гостей. Випуск робив для вас і з думкою про своїх учнів, яким на курсах пояснюють, чому явище дисторсій може бути нашим другом. Навчаємося, навчання нового не цураємося. І щиро дякую всім, хто пише коментарі до випусків. Це насправді великий матеріал для роздумів і для мене, і для всіх, хто долучається до нашого спільного майданчика для спілкування. Я дякую всім спонсорам, які долучилися до випуску. Ви допомагаєте мені монтувати випуски, забезпечуючи електроенергією. Спонсорство на каналі недорого, від однієї чашечки кави на місяць, а рахунок за електрику з вашою допомогою покривають. З вами був Сергій Меркулов. До зустрічі! Олімпус вже давно робить фотоапарати, ви про що говорите? Тільки старі камери є, але це теж пережито. Там нема про що говорити, вони застарілі. Як знайде Олімпус, це хлам старий, нові камери forever, нові камери попереду всіх. За всі гроші світу, за всі гроші світу, найкращі магазини, не без товари, вики застаріли. Олімпус вже давно робить фотоапарати, ви про що говорите? Тільки старі камери є, але це теж пережиток. Там нема про що говорити, вони застаріли.